Пане Володимире, ну запитання, мабуть, тільки одне. Так багато в останні дні ми чуємо про неймовірний тиск на Бахмуті, навколо, на сусідніх позиціях, у сусідніх населених пунктах, на українські позиції з боку росіян. Я розумію, що ось ці величезні втрати з російського боку, коли йдеться про 800, 900, 1000 і більше росіян, які гинуть, левова частка із них гине, власне, на вашому напрямку. І я розумію, що ворог все ж таки не зменшує свого тиску. Розкажіть, що фактично відбувається, те, що можна розповісти в ефірі. Ну, не можна вирізняти один день від іншого на Бахмутському напрямку. Вже шостий місяць фактично. Ну, складно полічити, який місяць, який день триває суцільне пекло, адже ворог використовує всі наявні у нього ресурси для того, щоб наступати. Іноді вдається, здається, оці залякування ворога про весняний наступ, весняний контрнаступ. Єдине, що вони будуть більше йти по полю, більше їх буде більше концентрації, від того вони будуть нести більше втрати. І так, найбільша максимальна концентрація вогню, найбільша концентрація живої сили ворога, і чим більше буде концентрація, так зараз, наприклад, одна міна, яка падає від наших артилеристів, вбиває близько там 2-3 орків, наприклад, до прикладу, по цілі. А так, якщо буде більше орків, то відповідно буде більше кількість орків, які загинуть від того чи іншого артилерійського снаряду, який випущений нашими артилеристами тощо. І так само, що стосується хлопців, які в окопах відстрілюються, вороняють, атакують, контратакують і ворога. Тому чим більше концентрація ворога, тим більше вони зусилля несуть, тим більше вони втрати несуть. Буде їхати один танк, в ньому буде наносити зараження. Так само, як от кадри були під Вугледаром, вишикувалась колона танкова рота, по ній так само стріляли, вона так само несла втрати. І так само була розстріляна з гранатометів, протитанкових засобів, джавелінів, артилерії тощо. Тому, в принципі, дуже надзвичайно напружена, адже динаміка настільки велика, що там навіть на 5 хвилин не вмовкає бій. Десь буває постійно нагоду, якщо ворог бачить нагоду, він постійно застосовує будь-яке озброєння, яке у нього є, від стрілкового, закінчуючи там важкою артилерією, але знову ж таки ворог отримує належну відсіч. Ситуація доволі таки стабілізувалася, вдалося певним чином стабілізувати лінію навколо Бахмута. Стратегічна мета командування Генерального штабу України виконана. Угу. Ворог не пройшов траси Костянтинівка-Бахмут і Слов'янськ-Бахмут. Доволі багато сил ворог витратив, тобто виснажився певним чином. І зараз у ворога стоїть або задача підтягувати ті сили, які він хотів би використати для цього, знаєте, м'ясного штурму в 500 тисяч на території України, або все ж таки відмовитися від своїх амбіцій там до якоїсь дати, там до початку. Пане Володимире, можна я вас перепитаю от про річ, яку ви щойно сказали, про те, що вдалося стабілізувати дещо нині позиції? Якщо дивитися на звіти британської розвідки, на звіти Інституту дослідження війни, а вони аналізують і закриті дані, те, що є у них, власне, і від українських військових, те, що вони отримують за своїми якимись каналами, і відкриті дані. І зрозуміло, що інформація, особливо до Інституту дослідження війни, вочевидь, доходить з певним запізненням. Ну, тобто, є події, потім інформація з'являється у ЗМІ, потім їх аналізують аналітики, і тільки тоді роблять свій висновок. І тому, коли вони кажуть про те, що лінія динамічна, що є якісь тактичні успіхи у росіян, що вони намагаються до трас просуватися, зрозуміло, що ці дані, наприклад, оприлюднені сьогодні, вони можуть стосуватися вчора і позавчора. Я правильно розумію, що зараз вже Збройним силам України вдалося, силам спротиву вдалося, ну от на поточний момент, відносно стабілізувати свої позиції? Я хотів би наголосити, дійсно, ситуація дуже динамічна, лінія фронту дійсно може динамічно змінюватися. Але не останні кілька днів, та й, в принципі, до цього моменту, траси не перерізані, траси під контролем сил, ворожих сил немає. Так, да, дійсно, є певний вогневий контроль, але саме от фізичної присутності ворожих сил немає. Так. Більше того, це не є єдині дороги, це є не останні дороги. Є ще ціла низка шляхів сполучення, тому говорити про загрозу там певного оточення Бахмуту не варто. Тобто, ну, немає такої загрози.
хоча повторюсь, як і психологічно, так і в побутовому плані через жахливу погоду, вночі морози, в день ледь-ледь плюсова температура, тому все намокає, тане. Шалені обстріли, тобто хаотичні, наголошую на цьому, хаотичні випадкові обстріли, постійні атаки малими групами, це ну, створює пекло в Бахмуті. І кожен, хто зараз тримає ці рубежі, є героєм, який стабілізує. Власне, лінія певним чином стабілізована дуже великими, надскладними зусиллями кожного українського героя, хто зараз тут знаходиться, хто зараз тут стоїть. І в цьому є певна перемога. Це надважкі зусилля. Те, що ми бачимо на напрямку, де стоїть 4-та бригада Національної гвардії, рубіж і батальйон «Свобода», це така зона, де ми помічаємо те, що ми бачимо, що ворог виснажується. Ворог змушений проводити внутрішні ротації, заїжджають нові, необстріляні, недосвідчені підрозділи, які натикаються на ті ж граблі. Відповідно, ну, граблями я називаю тоді, коли ми бачимо ворога, їх концентрацію, наносимо вогневе ураження. Так що ж, стелетить все, там, правильно сказали на початку ефіру, горить, палає техніка. Це підносить бойовий дух, коли там вже 9-10 такий новий підрозділ отримує по зубам і змушений там відходити на відновлення, ротацію. В принципі, як і було під ударом, коли 155-та бригада морської піхоти понесла, ну, фактично була розбита. Тому там відповідно розбивається ціла низка підрозділів, ціло бов'єш атаки, як на саме місто, так і з пробах півдні і півночі. Подивимось, як воно буде далі. Наша задача, наша мета обламати оцю зуби ворогу. І коли всі зараз говорять про загрозу весняного наступу ворога, знаєте, як була та горіла танкова колона під Вогнедаром, то я сподіваюся, якщо вони все ж таки рипнуться, то всі ці 500 тисяч з тими тисячами танками так само будуть горіти по всьому кордону, по всій лінії фронту, по всьому. Тому, як то кажуть, кількість, концентрація завдає дуже, скажімо, дуже небезпечна, але все вона буде знищуватись набагато більшій кількості. Ну що ж, пане Володимире, ось це дуже важлива характеристика, дійсно, коли ну, зараз, в останній тиждень, через цю інтенсифікацію наступу, росіяни втрачають фактично по тисячі своїх солдатів. Це означає, що до якогось моменту, коли вони будуть думати, що вони хочуть іще посилити наступ, у них просто набагато тисяч менше буде людей живої сили. Віримо в це, але, пане Володимире, от такий момент іще. Україна, зрозуміло, зараз, ну, війна безпрецедентна, величезний шквал артилерійського вогню, і українцям доводиться використовувати теж багато боєприпасів, от відстрілюючись або цілячи в росіян, їхні склади, у живу силу, про що ви зараз говорите. Ну, я, мабуть, хотів би, мені хотілося би чути тільки позитив в даному разі, що все гаразд, нормально із постачанням, вистачає, встигають довозити, незважаючи на величезну інтенсивність витрат. Інтенсивність така, кількість ворожої сили така, що, скажімо так, багато боєприпасів не буває. В будь-якому випадку, коли ми знищили одну ціль, ми ще бачимо ще 5 цілей. Тому треба, ну, скажімо так, чим буде більше озброєння, чим буде більше боєприпасів, чим буде більше коптерів, чим буде більше всього, тим швидше і тим більше втрати буде, скажімо так, тим швидше ворог буде знищуватися, тим більше втрати буде нести ворог.